І кожен з тих, хто повернувся з фронту, має що розказати. З одним із таких воїнів, Олександром Погребинським, поспілкувалася наша Олена Стецюк. Про рішення піти на фронт, російську агресію на Донбасі і в Криму, про мир і перемогу. Далі у сюжеті. Він вчився на інженера, працював в офісі, а до професії військового не мав жодного стосунку. Коли прийшла війна, Олександр Погребинський не зміг залишатися осторонь. Візит у військовий шпиталь і спілкування з пораненим бійцем 15-го року став переламним моментом у житті Олександра. Коли я запитав, що йому треба, в чому необхідність є, він подивився на мене і сказав: мені необхідно, купи мені, будь ласка, прапор України і резинові капці, якщо залишаться кошти. І в мене просто, знаєте, такі моменти, коли свідомість просто перевертається. Все. Так почалося волонтерство Олександра Погребинського. В 95-й десантно-штурмовій бригаді воювали його близькі родичі. Після поранення дядька, куди йти самому, волонтер не вагався. Теж став десантником. Боровся з контрабандою, брав участь у боях під Горлівкою та боронив адмінкордон з анексованим Кримом. Згадує, провокації РФ були звичною справою. Вони постійно облітали наші позиції впритул до кордону, ось умовного цього кордону, своїми гвинтокрилами, ставали ніби як по-бойовому, провокували. Нічого, я в свою чергу виходив з протиповітряним комплексом «Ігла», ставав так, щоб мене видно було, щоб дати зрозуміти, що якби тут є чим відповісти. Давали зрозуміти, що тут не хлопчики, не мальчики, а бойовий підрозділ, який в будь-який момент готовий дати відсіч. Про те, що і на Донбасі воюють кадрові російські армійці, сумнівів не було, каже учасник АТО. По них працювали російські зенітно-ракетні установки, а російські курсанти захищали дисертації не на полігоні, а в реальному театрі бойових дій. А доводилось їх там бачити, спілкуватись, можливо? Оптику, да, доводилось. Ми тільки через оптику спілкуємось і спілкувалися якби мовою зброї виключно. Проте лише зброєю звільнити країну не можна, переконаний Олександр. Каже, нині триває дві війни – війна артилерії та інформаційна, яка почалася ще раніше. І останню Україна поки програє. Та додає, на мир будь-якою ціною Україна не згодна. Мир – це коли ворог іде з тієї території, на якій він почав війну. А не тоді, коли постраждалий, в даному випадку Україна, просто стає на коліна перед ворогом і здає ще більше територій. Так мир не добувається. Це не мир. Це називається добровільна здача в полон. Та цього військові не допустять, бо це покоління інше, загартоване реальною війною. І сьогодні вже немає купання у фонтанах. Є шана загиблим. Разом із побратимом Олександр за традицією покладає квіти до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Що цей день означає для вас? Цей день для мене означає, що вже немає в Україні того десанту, який був до 2014 року з купаннями в фонтані. А зараз вони збираються в основному для вшанування пам'яті тих, кого вже з нами немає, тих, які пішли на небо, бо в десанті є такі прислів'я, що десант не помирає, він просто йде на небо. Олена Стецюк, Василь Синіцин, Заман, АТР.